Так відбувається тестування новоствореного дрону. Волонтер Віктор Черняєв каже, не є професійним пілотом. Однак, пройшовши курси в проєкті «Victory Drones», навчився збирати та запускати безпілотні літальні апарати. По технічним характеристикам він може піднімати до 1,5 кілограма. Але в бойових умовах і в реаліях це нормально, це кілограм. На дальність все залежить від того, куди йому треба летіти. Він може полетіти і на 7, і на 8 кілометрів, а якщо з ретранслятором, то ще і надалі. Разом з братом Сергієм та іншими військовими збирають їх вже 4 місяці завдяки донатам небайдужих людей. Каже, вибір заняття не випадковий. Любов до техніки ще в дитинстві прищепив батько. У нас батько радіотехнік, і, скажімо так, що ми ярко вспоминаємо, добре, це як нам батько купив радіоприйомники, конструктори ще в совєтське час. Ми їх зібрали потім, коли поїхали в лагер, то ми там були хлопцями з прийомниками. Збір коштів на волонтерство проводять через соцмережі. У своєму тіктоці ведуть прямі трансляції виробництва. Виробництво одного дрона розділяється на деякі етапи. Якщо сумарно скласти, 2 години, 3 години максимум. От. Ми просто робимо. Сьогодні збираємо рами. Сіли і збираємо рами. Все. Не розтягуємося на різні роботи. Найскладніше, звісно, не перегріть, як паяєш крепкі провода. Вже безкоштовно відправили українським військовим на фронт 18 FPV-дронів. Сергій каже, ускладнює процес виробництва довгий термін доставки комплектуючих з-за кордону. Наприклад, нашою групою, якою ми вже зараз працюємо, ми могли би збирати 5, 7 і 10 дронів на день. Але в нас немає такої кількості, по-перше, донатів, а по-друге, в нас немає такої кількості запчастин. Єдиний спосіб прискорити цей процес, каже, запустити масштабне виробництво комплектуючих в Україні. Адже більшість деталей закуповують в Китаї. Вартість одного дрона сімки виходить приблизно в межах 13 тисяч, це з батареями. Є у нас вже рами, які зібрані і виконані нашими українськими виробниками. Так, ця рама відрізняється від тієї рами, яка є китайська, якщо ви подивитеся, да? Вона і трошки важча, але вона витримує всі ті навантаження, які передбачені по параметрам. Шутєйно зараз в військах, я знаю ці дрони, в яких рама виконана з такого жовтого кольору, кажуть, золотий дрон. Брати кажуть, повноцінно випробовують і підлаштовують дрони під себе вже самі військові. Запит великий і використання їх на фронті. Наскільки я володію інформацією, одна група із 3 пілотів, яка проводить пілотування там і відпрацювання бойового завдання, за декілька годин може використати і 15, і 13, і 17 дронів, в залежності від кількості цілей і від завдань, які перед нею стоять. Нині на етапі збору 10 FPV-дронів. Шукають фінансування на нові. Кожен безпілотник, кажуть, називають на честь загиблих українських військових, аби росіяни відчули їхню помсту. Юлія Юрмушова, Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Суспільне новини. Миколаївщина.